Всім привіт, хто підписаний на мій канал, а також гостям мого каналу. Хочу разом з вами розпакувати посилку від сайту Fido.pl. Така упаковка. Вони зацікавлюють тим, що можна то все вирізати і розфарбувати. То можна порозрізати таке віконечко. І так, дивимося, що там є. Так, то виглядає. Вирізати, розфарбувати, бавитись. І я замовила памперси. Була промоція на памперси. Четвірка. 8 4, до 14 кг. 174 штуки в цьому картоні. І зараз розпакуємо і подивимося, що там. Дістаємо там памперси. Виглядає три упаковки по 58 штук. Одна така картонна упаковка коштує 100 злотих, а в ній три упаковки памперсів. Я заказала таких дві упаковки. І в подарунок тут є. Вони мені прислали салфетки для макіяжу. Такі 25 штук в упаковці. Вони упаковують такими пакетами. І то все. Будемо користуватися. Замовляйте, не пожалкуєте. Всім пока і підписуйтесь на мій канал.